Вітаю вас на уроці української мови. Ми починаємо вивчення нової теми і говорити сьогодні будемо про відокремлення. Та спочатку пригадаємо вже відоме нам про речення та його члени, зігравши в гру «Так чи ні». Візьми ручку і в робочому зошиті підтвердь чи спростуй наступні 9 тверджень. Відповідати потрібно лише «Так чи ні». Почнімо. Перше твердження. Речення, які складаються лише з головних членів речення, є непоширеними, а речення, у яких крім головних членів речення є й другорядні, називаються поширеними. Так чи ні? Друге твердження. Поширюються речення за допомогою другорядних членів речення, додатка означення обставини. Третє твердження. Звертання і вставні слова можуть бути членами речення. Так чи ні? І четверте. Означення – це другорядний член речення, що відповідає на питання «як», «де», «куди» і «звідки». Продовжуємо. П'яте твердження. Різновидом означення є прикладка. Так чи ні? Шосте твердження. Означення бувають поширені й непоширені. Сьоме. Речення «Хмари вже розступилися, поширене обставиною часу». Так чи ні? Восьме твердження. Дієприслівниковий зворот – це поширене узгоджене означення. І останнє. Прості речення зі вставними словами, звертаннями, однорідними членами, дієприкметниковими чи дієприслівниковими зворотами є ускладненими. Так чи ні? Час для самоперевірки. Порівняй свої відповіді у зошиті з тими, що є на екрані. Сподіваюся, ти впорався з усіма питаннями на відмінно. Якщо ж ні, повернись до відповідної теми в підручнику і повтори її. Ось тепер ти готовий до сприйняття нового матеріалу. Почнімо. Відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Відокремлені члени речення виділяються паузами та вимовляються трохи повільніше від основного тексту. На письмі відокремлені члени речення виділяються комами, а зрідка й тире. Відокремлені члени речення дуже важливі в змісті речення. Їх використовують для того, щоб зосередити увагу на чомусь, уточнити чи відтінити щось. Відокремлюватися можуть лише другорядні члени речення, такі як означення, додатки, обставини. Речення «Земля, скована морозом, покрилася білим снігом» ускладнене відокремленим означенням «скована морозом». У реченні «Усі хлопці нашого класу, крім Микити, захоплюються спортом» є відокремлений додаток «крім Микити». Відокремленою обставиною ускладнено речення «Василько весело щебетав», оповідаючи свої пригоди в лісі. Відокремлена обставина – оповідаючи свої пригоди в лісі. Ти спитаєш, коли, а головне, навіщо використовуються в мовленні відокремлені члени речення? Я відповім. Відокремлені члени речення вживаються в усіх мовних стилях. Зокрема, у художньому стилі відокремлення допомагає створити якийсь художній образ, подати лаконічну і виразну характеристику описуваного явища, предмета чи події. У офіційно-діловому, науковому і публіцистичному стилях відокремлення допомагає оформити якусь довідкову інформацію, виділити в реченні головне та другорядне. Відокремленими є дієприкметниковий та дієприслівниковий звороти,
Причому дієприкметниковий зворот є відокремленим означенням, а дієприслівниковий – відокремленою обставиною. Так, у реченні. Вітрила, зафарбовані сонцем, схожі були на рожеві крила чайок. Ужити дієприкметниковий зворот «зафарбовані сонцем». Який і є відокремленим означенням? А в реченні «І побіг я, весело підстрибуючи до школи», бачимо дієприслівниковий зворот «весело підстрибуючи». Цей зворот є відокремленою обставиною. Для закріплення теоретичного матеріалу виконаємо тренувальну вправу. Потрібно записати речення, розставити пропущені розділові знаки, підкреслити дієприкметникові та дієприслівникові звороти. Нагадую, дієприкметниковий зворот – це дієприкметник із залежними від нього словами, а дієприслівниковий зворот – це дієприслівник із залежними від нього словами. До вправи. Перше речення. Незабаром візок виїхав на пагорок, порослий низьким колючим чагарником. Пагорок – означуване слово. Пагорок – який, порослий, ознака за дією, тобто порослий – це дієприкметник. Порослий чим? Низьким колючим чагарником, а це залежні від нього слова. Тож у нас у реченні є дієприкметниковий зворот, порослий колючим чагарником. Він стоїть після означуваного слова «пагорок», і ми виділяємо його комою. Друге речення. Нечутно ступають козацькі коні, спускаючись униз до бугу. Основна дія – коні що роблять? Ступають. Додаткова дія – що роблячи? Спускаючись, і це дієприслівник. Спускаючись куди? Униз до бугу. І це дієприслівник із залежними від нього словами, тобто дієприслівниковий зворот, який ми також виділяємо комою. Третє речення. Чорніло небо, обсипане подекуди зірками. Означуване слово «небо». Небо яке? Обсипане, ознака за дією, тому дієприкметник. Обсипане де? Подекуди. Обсипане чим? Зірками. Тобто обсипане подекуди зірками – це дієприкметник із залежними від нього словами, а отже дієприкметниковий зворот, що стоїть після означуваного слова і виділяється комою. Четверте речення. Над хатою піднялись у небо голуби, знаменуючи мир і благодать. Основна дія – піднялись. Додаткова дія – що роблячи, знаменуючи, і це дієприслівник. Знаменуючи кого що? Мир і благодать. Мир і благодать – залежні від нього слова, тому знаменуючи мир і благодать – це дієприслівниковий зворот, який ми виділяємо комами. І останнє речення. Коло курення стояло 8 довгих фургонів, обсаджених людьми. Означуване слово – фургонів. Фургонів яких? Обсаджених. Це дієприкметник. Ким? Людьми. Залежне слово. Отже, обсаджених людьми – це дієприкметниковий зворот, що стоїть після означуваного слова і виділяється комою. Наш урок добігає кінця. Сподіваюся, ти зрозумів, що називають відокремленням. Дякую за увагу і бажаю успіхів!